Рубрика «Подарунки майстру». Вітаю, друзі. І так, черговий подарунок приїхав. Щіточка. Ну, і не дивно, бо в мене їх багато відео по ремонтам. Ну і ремонтів багато. Так. Міні-USB. О, старичок, Хатабич. Що у нас тут приїхало? Так. Демоделька HX9350. Ось така щіточка. Ну, виходячи з стану гумовощінювача, її капздець. Як і сказав, ну, клієнтом назвати не можна. Як сказала людина, яка мені її подарувала, по суті клієнт, тому що іншу щітку я йому профілактику зробив, що ця, скоріше за все, залита. Ну, давайте подивимось. Чи залита, чи не залита. Просто стає цікаво. Ну і звісно, що з неї можна отримати. Бо утилізувати просто так завжди встигнемо. Ох, як люблю ці старі щітки. Ну, це відносно стара, але там треба ловити момент відкриття. За пази треба учепитися. Якщо нові відкриваються на раз, то ці трошки треба погратися. То я б не сказав, що тут прямо все так страшно. Так, тут була водичка, 100% була. Ну, можливо, з тієї сторони плати у нас буде печаль. Бо з цієї я не бачу критичних моментів. Що мені не подобається? Не подобається стан віброблоку. Як бачите, там бажає бути кращим. Трошечки. Зрозуміло, сам гумоущільнювач приказав довго жити. Чекайте. Вона жужить. Якось вона зовсім не жужить. Вона жужить, але не жужить. Цікаво. Вібрація є, але вібрації немає. Вона жива, виявляється. Але я зараз намагаюсь підібрати слова. Ну окей. Давайте ми подивимось. Відкривайся. Нам треба тебе обережно відкрити. Хоч трошки плату з тієї сторони подивитися. Та ні, не видно там, щоб там... ні, там таки є водичка. Все, тоді щіточку не мучимо. У неї є шанс на життя. Кнопка задубівша. Типова проблема цих щіток. Типова проблема майже всіх щіток, якими неправильно користуються. Я б сказав ось так. Ось таких, правда, складніша кнопка, вона гумова. А там, де чисто пластик, там легко кнопочку ввалити. Можливо, вона, поки до мене їхала, встигла підсохнути і із-за цього зараз запустилася. Але, як бачите, вібрація відсутня. І якщо ми продовжимо далі її так мучити, то можемо її примучити остаточно. Зараз поясню чому. Так. Віброблок прибираємо. Він нам поки не треба. Так вам буде не видно. Зараз я таки зніму до кінця. Ага, тільки стандартне. Пластикус. Наліпастикус. Це Philips любить зробити так, що ти плату без або нагріву пластику, або зрізання пластику не знімеш. Ну, той грізніми ми обережненько зрізаємо зайве. І поки паяльник не пішов в режим сну, знімаємо далі
Так. Із приємного. Поки не бачу залитості на акумуляторі. Поки. Акцентую на слові поки. Чому? Тому що вона там може присутня бути. І її просто... Так, трошки присутня. Чи то тінь впала. Зараз подивимось. Не забігаємо вперед. Чик-чик-чик. Чики-чики-чук. Пів-пів, виймайся. Ні. Протестує. Протестант. Ні, трошки є, але це зовсім не критично. Ось бачите, трошечки тут. Оце дрібниця. Як ви бачили, акум живий. Акум живий. Ну, відповідно, що не може не радувати. Не радувати. Виймайся ти. Так. І ось зелене на корпусі – це вже причина відсутності вібрації. Так, поки це... Ось бачите, камера. Ось це зелене – це причина відсутності вібрації. Бо що? Бо там у нас прогорівша доріжечка. У-у-у. Треба відновлювати. Ото вона і не вмикалася. Тому що ось тут, скоріше, наскрізна. Це у нас тест-поінт, наскільки пам'ятаю. Так, бачите, пам'ять не підводить. А оце, скоріше, на транзюк. Так, ось він. Це на транзистор. Відповідно, що? Відповідно, ми не отримуємо силовий сигнал. Тому вібрації немає. Ну і тут, так само, на верхній. Господи, перепрошую. Все ніяк не одужаю. Вже стільки задовбався хворіти, що капець якийсь, але... Блін, що я роблю? Хто мені скаже? Хто мені скаже, хто розповість, що роблю я? Пам-пам-пам. Так. Поїхали. Повідсасуємо олова. Для пришвидшення і економії плитки ми беремо олововідсос. Дуже зручна і економічна річ. Тільки головне, щоб не дергалась рука, так все окей. Бачите? О! Ну там далі вже можна на плюточку пройтись. А тут, в принципі, якщо правильно плату поставити, або взяти інший затискач, але ми поставимо правильну плату. Стоямба. Плата ямба. То тут ми робимо самим правильним шляхом. Пуньк є. Можна просто потримати руцями. Є. І плюсовий, вірніше мінусовий дочистити. А мінусовий, походу, я не прогрів. О, бо не попав. Все, ось так пришвидшується чистка і економиться пленочка. Але залишково в будь-якому випадку треба пройтись трошки. Інакше у нас не зайде, вже досить показує, нормальний акумулятор. Саме акумуляторні отвори краще дочистити. Бень, прибрали. О! Так. Що у нас тут? У нас тут купа олова. Це раз. Два. Треба підготувати плату.
до роботи під мікроскопом. Зараз перейдемо в мікроскоп. Але спочатку плату треба повторюсь підготувати. Беремо по сторінці. Економія знову ж таки. Економія і ще раз економія. На сьогоднішній день витрати зайві нікому не треба. Тому, по-перше, не люблю ковирятися в флюсі. Він липкий, як самі розумієте. По-друге, коли плата піде в ультразвук, то та ж сама змивка для друкованих плат, яку я використовую для змиття флюсів, буде розходуватись менше, бо не така брудна буде. Так, ну тут попередньо знімаємо все страшне. Ой, доріжечка мені одна не подобається. Ох, не подобається, дуже не подобається. І зараз ми з вами переберемося в мікроскоп. Переходимо до мікроскопу.
Так, ну як ви бачили з мікроскопа, сподіваюся, я не забувся ставити відео. Трошки прийшлось погратися. Так, далі. Далі думав зробити за кадром, потім вирішив, ну, раз я вже так детально показував ремонт, то вже грязнив, покажу все не за кадром. Я не знаю, як я там... Бляха, перепрошую. Як я вирішу на рахунок відео з мікроскопа, можливо, відео з мікроскопа буде швидше, ну, пришвидшене, а можливо, ні. Коротше, ну, подивимось. Так. Тут, в принципі, не критично. І що? Ну і від цього будемо, як то кажуть, танцювати. Та бляха, щось я захрипаю більше ще. Якщо відео пришвидшу, значить пришвидшу. Тому що не факт, що всі будуть дивитися відео довге. Ну там по рухам буде зрозуміло, що воно пришвидшено, тому в принципі я для розуміння, що воно ну, дуже довго вийшло. Бо погратися прийшлось з мікроскопчиком. Вірніше, під мікроскопчиком з платою. Бо, як ви бачили, доріжки такі треба було про всяк випадок продублювати, бо бляха, бо була підозра, що вони все ж таки не альо. Ну, як мінімум, одна так точно там була на неї підозра. І що? І треба було продублювати. Просто пройтись оловом, залудити, цього замало. Цього вкрай замало. Тому тут таке. Там, до речі, блінка. Цікава історія. Недавно треба було купити щітку на запчастини. Та специфічна моделька. І з людиною зв'язався. Ну, з продавцем на Олексі. І дивлюсь, тут теж трошки брудне. Переписувалась на рахунок знижки. Продавець мені почав розповідати байки. Прямо це слово байки. Що там все класно, що щітка майже не ковиряна, не кими, траля та поля. Коротше кажучи, і потім думаю, яка гляну, які блін, вибачте, щось реально хриплю так. Які товари продавця ще є в наявності. Ну, як виявилось, що окрім продажу зубної щітки, у людини є оголошення ремонт зубних щіток. Ну, коротше, в не сильно довгій переписці виявилось, що людина на моїх відео вчиться лагодити щітки, бо коли я почав з ним більш конкретно обговорювати всі нюанси по стану, бо мене там плата хвилювала в першу чергу, то виявилося, що не все так просто. Що плата ковиряна вже. І так далі. Тобто, коли я людині просто скинув декілька своїх відео, показав, що це я і мене не обдуриш, ну то, в принципі, потім. Добре, що дійшли до загального знаменника, людина зробила знижку на плату. А так, в принципі, як виявилось, людина перепахала щітку іншому, ну, клієнту своєму. Цей клієнт вимагав або ремонт, або гроші. Людина не змогла полагодити ту щітку, хоча б тут я її полагодив, ну це таке. І він йому повернув гроші, коротше, власнику щітки. Таким чином викупив її. Ну і що не дивно,
намагався він відбити максимальну суму свого попадоса. Звісно ж, це його право, але вішати лапшу на уші людям на вуха. Вішати лапшу на вуха, що плата не ковиряна і так далі, не варто було. Та й взагалі не варто так робити. Таке. Сподіваюсь, він зробив свої висновки. І більше такого робити не буде. Бо, повторюсь, як виявилось, плата була ковиряна. Причому, так, не слабо ковиряна. Причому людина лагодить щітки. Навіть потрапляння людини, я ради цікавості запитався, чи робить він потрапляння людини. Він сказав так. Коли у нього запитався, чи є у нього мікроскоп і який, відповідь була, що мікроскопу немає. Я тепер думаю, як люди роблять ремонти любої електроніки, мікроелектроніки, звісно. Старі лампові телевізори ми не оговорюємо. Без мікроскопа. Сучасна електроніка без мікроскопа можна не підходити. Так, направляйся, давай. Треба спочатку поставити мікроскоп, господи, акумулятор, а потім вже заводити плату. Ага, все тут у нас булька висить. Булька треба тулька. Думаю, що вона не заходить. Коротше, якщо ви хочете займатися ремонтом, в даному випадку зубних щіток і взагалі будь-якої електроніки, майте на увазі, що або ви будете обмежену кількість ремонтів робити, чи я не знаю, як це правильно сказати, коротше, обмежений тип ремонтів, отак буде правильно сказано, або вам прийдеться купити мікроскоп. І звичайний дешевий китайський, тут ще, це, звісно, краще, ніж нічого, але на своєму досвіду скажу, що цього замало. Якщо вам не треба YouTube, як в моєму випадку, то вам достатньо буде щось на кшталт МБС. 9 чи 10. Там не принципово відрізняється висотою фокуса. Згадую, як воно називається. Так, ну давайте, мабуть, вже. Так, щітка працювала, наче, вона у нас працювала. Я сподіваюся, що я все зробив. На крайняк відпаяю ще раз почищу контакти. Я не сильно це люблю робити, але щось я зараз впевнений, що вона запрацює. І з нею, до речі, з віброблока може ще сміття полетіти. Так, і, мабуть, як думаєте, варто не дихати димом? Не падай. Бо так і хворієш потім. Організм навантажує, вірніше, я навантажую організм. І він каже, ну що, ну все, я втомився, давай хворіти. Який би не був суперякісний флюс, це все одно флюс. Олово теж трошки, але виділяються пари, як мінімум. Зараз хіміки зі мною почнуть спорити. Особливо мамкини хіміки. Так, ну що, ваші ставки, пані і панове. Запуститься? Та-дам! Що я чую? Я чую вібрації. Так, з
цим ми розібралися. Цікаво, до речі, вона буде заряджатися чи ні. А ну давайте. Де там тебе? Штирканоїд. Так, заряджається. Блимає діодик. Не знаю, видно вам чи ні. Зараз. А, я ж можу ось так зробити. Ой, тут світло треба прибрати трошки. Так, я сподіваюся, там камеру не прикриваю. Коротше, блимає, заряджається. Ну, не заряджається було б дивно, бо по заряду там, як ви бачили, проблем не було. Так, з віброблоком ми майже розібралися. Чому майже? Тому що вона вже ж є ще така штука, як штифт. Штифт-мифт-тифт. Ой, тут трошки брудненьке. Так. Скільки фумовий щільнювач у нас все одно прогнивший. Можна опля, по ньому пройти зараз. Жорстко так. А взагалі знімати копачок треба до... Ох, який ти страшний. Ох ти, йошти. До моменту розбирання щітки. Це так, порада для тих, кому може буде цікаво. Так, що я соображаю? Ну, ось так. Вже гальмую. Треба йти спати, лягати. А так і хочу. Лється не досипе. Тидінь, тидінь. Ось так. Для чого приклеїв, щоб для зручності, бо воно туди-сюди, коли збираєш, вилітає. Значить що? Це почистити. Не знаю, заміню, скажімо. Це само собою почистити. Можна зробити ось таким чином. Частково пришвидшити процес. Зараз поясню, до чого я. Тільки обережно, сильно штифт не шкрябайте, щоб не зробили мікроподряпин, через які потім з часом може так само потрапляти рідина. Так, хто дивиться мої відео регулярно, знає, що я ненавиджу сміття на столі, тому вибачайте. Буквально декілька секунд я трошки приберусь. Є. Це не ідеальний варіант, але це краще, ніж ніяк. Так, тепер нам треба ще шматочок, поки не засохла серветка. Ось так робимо. І зараз буде магія. Зараз поясню, що, до чого я веду. Почищу до кінця це. І, коротше, тепер заміню. Замінити. У мене такі запчастин достатньо. Тому навіть не буду паритись. Так, влаштовуємо магію. Я навіть зараз зумом візьму ближче. Мені треба буде не знаю скільки штук. Так, а ну-ка, зараз трошки картинка потрясеться, вибачайте. Ну, я думаю, достатньо. Для магії буде достатньо. Так, де мій магічний засіб? Чарі-марі, барі-фарі. Я наношу магічний засіб. Гаррі Поттер відпочиває. І поїхали вичищати і робити магію. Штифтус заблікатікус. Сміття прибиратікус. Головне, не забувайте магічні слова. Без них магія не діє. Тільки так. Штифт нам треба вичистити, щоб він був чистенький. Ідеально чистенький.
Тому що тут буде гумовий ущільнювач, який буде туди-сюди юськатись. Ну, ось тут, де я зараз чищу, це вже не критично, можна і не чистити. А ось тут нам треба зробити гарно все. Тому я вичищаю. Так, обійшлись однією ватною паличкою. Але обов'язково пройдіться після цього ось так. Зняти, чим чистили. Якщо цікаво, чим чистили, то засіб продається в маленьких об'ємах. Назва не розповсюджується. Але в маленьких об'ємах продається. Ну, в плані літрами вам точно не треба для таких справ. Ну, а тепер максимально зон. Красиво. О, тут трошки не дочистився сміття. Ми його зараз руцями кик. В'їлося гарно, бачите? Ще раз беремо серветочку, витираємо і дивимось. Блищить. Оце вже, бачите, аж в'їлося. Ну, там нам не критично, нам критично ось тут у нас вмощений сидить. І знов таки то вже пошкодження самого штифту. Можна, звісно, взяти нульовочку пройтися, але тут немає потреби в цьому. Так, вертаю зум назад. Перебор. Ширик нам не треба. Широкоугольний об'єктив маю на увазі. Ширококутний об'єктив. Так. Що? Чистимо гвинт. Закінчуємо процедуру ремонту щітки. Але у нас ще корпус. Ось тут. Ось тут. Всередині більш-менш нормальний. Але все одно треба почистити. Тому не забуваємо, що в обов'язковому порядку знімаємо. Що, до речі, я так само спілкувався з тим майстром. Я не ображаю людину в ніякому випадку, просто розповідаю, яке воно є. Я ж не вказую, хто це, не вказую ім'я, бо там на Олексі достатньо людей, хто займається щітками. Так ось, спілкувався з ним. Виявляється, що він не чистить різьбу, він каже, та воно і так тримається. Ну, що я скажу. То, що я казав до цього. Те ж саме. Успіхів. Різьбу треба обов'язково почистити. Інакше фіксатор різьби, який під низом, може зірватися. А, і запитати, скільки він гарантію дає. Ну, сказав місяць. Ну, місяць, може, воно тримається. А враховуючи, що я гарантію даю півроку на ремонти, то я максимально, як ви бачите, все вичищаю, видраю. Ось так. Краса? Краса, як на мене. Так, і раджу купити копійки. Це я цій людині, про якого розповідаю. Я обіцяв, що в якомусь відео я покажу. От показав. Плашка і тримач плашки не так багато коштує, щоб на цьому економити. Тик. Так, виставляємо і затискаємо, не зриваючи шліци, але затискаємо. Так, де у мене тут гумові ущільнювачі? Ось нові з копочками. Зараз підготуємо. Раз. Далі. Втулочка. Втулочка в мене в окремій чарівній коробочці. Втулочка 2. Знов таки, кому треба запчастини, звертайтеся. Нові, що немало, важливі.
Так, дивимось, чи втулочка ідентична, бо вони є різні. Акцентую на цьому. Втулочки є різні. Тому це теж важливо. Ось так. Що, це зараз поставлю. Це зараз викину. І думати корпус. Це обов'язково. І по суті щітку можна ставити на продаж. Так, якщо що, є щітки на продаж, пишіть. Я в коментарях або дам посилання на мій... внизу в описі на мій телеграм-канал. Там є щітки на продаж. І періодично виставляю. Так, ну що, як вам корпус? Все блищить. До речі, попередній власник намагався кнопку видерти. Так, не робіть, кнопка вимивається, а не вишкрябується назовні. Так, беремо, як завжди, ну дуже багато силікону, бо без цього в даному випадку ніяк. Особливо з цими щіточками. Тут треба наляпати, так наляпати. Тут мало силікону не буває. Так, новесенький, ковпачесенький. Зараз може не стати, а ні, став зразу. Буває раз на раз. Ну і не забуваємо про силіконити обов'язково прокладочку. Так. По суті, що? Зараз перевірю в корпусі. Але можна вважати, що щітка готова. Ну, скільки, повторюсь, клієнт купив собі нову, умовно нову, вживану, але, як він сказав, в гарному стані. А цю він мені за пересилку. Я оплачував пересилку. За пересилку задонатив. Сказав, що шкода викидати, але йому цікаво що. І цікаво, чи зробив би я її. Так, режими змінюю. Але от на цих режимах буває помилка. Ні, зараз все окей. А тут? Це після водички на цих режимах буває помилка. Так, закривати повністю не буду. Чому? Тому що хочу ще згадав. Це я для себе, тому що я буду її на продаж. Тому для себе хочу перевірити ємність акумулятора. Тому що? Тому зараз ще раз відкрию. Другий раз вона ж відкриється проще, вона просиліконена зараз. Головне правильно підчепити. О, один є. Є, бачите, другий раз легше. Випаю все ж таки акумулятор, перевірю ємність. Бо якщо вона слабо тримає, треба буде міняти. Цього добра у мене новеньких є. З перевірений так само ємністю. Тобто кожен акумулятор ось 750, 786. Цей ж, ну там не видно під наліпкою, це 650, 698. Ось. Ні, 680, перепрошую. 698. Тобто акумулятори нові. Головне полярність не наплутати, бо може коротнути. І перевірений. Тому так само перевіряю акум. І якщо все окей, то чудово, можна ставити на продаж. Ну і ще раз, треба ремонт. Внизу в описі під відео мої контактні дані, звертайтеся. Хочете подарувати техніку? Спочатку тільки напишіть яку, бо весь хлам мені не треба. Я не все приймаю. Наразі традиційно дякую за перегляд. Вподобайку, підписки, коментарі. Слава Україні!
і до зустрічі.